Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я скажу чесно, я сам був здивований тому, наскільки довго і багато працював саме з цим флагманом від Cougar. При тому, що у мене в наявності були і є бездротові професійні миші удвічі дорожчі. І так, між ними та Cougar Dual Blader я вибираю саме останню. І зараз поясню, чому саме. Ну і перед тим, як почати, з вас, як завжди, вподобається підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Також не забувайте, що нас нарешті можна підтримати фінансово прямо на YouTube, прямо через головну сторінку нашого каналу. Ну а тепер до діла. Отже, причина перша – це ергономіка. І коли я кажу про ергономіку, я маю на увазі не тільки посадку під руку, але і масу. І саме той факт, що мишка суть скелетована, дозволяє керувати нею значно швидше, вона банально легша. Вона, звичайно, важча за звичайні пластикові миші, але, як ви самі розумієте, інакше не можна було, бо вона металева майже повністю. І так, той факт, що вона легша за аналоги, це серйозний фактор для комфортності, у всякому випадку виявився для мене. Важкі габаритні миші вимагають значно більше зусиль для руки і не дають робити швидкі маневри. І якщо у роботі це не так сильно впливає на ситуацію, то у іграх це значно важливіше. І повірте мені на слово, коли завданням є відпочити від роботи, розслабитись і зняти напругу, скажімо, Battlefield 2042 з ботами, то останнє, що хочеться, це бути обмеженим по точності через масу маніпуляцій. Йдемо далі. Функціональність. І тут Cougar Dual Blader досягає дуже важливого балансу. Річ у тому, що трансформери самі по собі не дуже універсальні. І навіть не так. Вони занадто універсальні. І якщо універсальність досягається неправильними способами, ви натурально викидуєте більшість можливостей у смітник. І яскравіше за все це помітно з боковими клавішами у роботі. Скажімо, якщо у мене на одній з бокових клавіш встановлена функція видалення, то самі розумієте, випадково натискати на цю клавішу краще не треба. Бо, скажу по секрету, далеко не всі файли, особливо якщо це файли великого розміру, можна відновити через корзину. І ці файли мені зазвичай найважливіші. Що було б смішно, якби було б смішно, а воно не дуже. Тому подібні функції потрібно помістити кудись, де випадкове натиснення неможливе, ну або мінімально можливе. І при цьому туди, куди до кнопки є доступ пальця. Ну, тобто ви розумієте парадокс. Кнопка має бути не так далеко від пальця, щоб була можливість дотягнутись до кнопки з мінімумом зусиль, але при цьому достатньо далеко, щоб випадкових натиснень був мінімальний мінімум. І Dual Blader у цьому плані досягнув повного дзену. Звичайно, на миші залишаються кнопки, котрі будуть недосяжні для зручного натиснення. Скажімо, ось ці торцеві. Конкретно з цього боку. Їх натиснути можна лише безіменним пальцем, але це не так зручно. Або кнопка крило зліва. Чим би вона не натискалась, для доступу до неї треба перехоплювати мишку, тобто звичку вже не відпрацюєш. При цьому обидві кнопки курка доступні для ергономічного натиснення з різним ступенем вірогідності зробити це випадково. Бокові кнопки на торці зліва натискаються великим пальцем без проблем. І навіть кнопка крило справа досить зручно натискається середнім пальцем. І що круто, завдяки повній симетрії миші цей набір підійде хоч під праву руку, хоч під ліву руку. Щодо витривалості. Моя миша, оглядовий семпл, почала допускати подвійні натиснення якраз у момент, коли я почав писати цей матеріал. Але вони майже повністю зникли після того, як я дістав кабель, повернув його на 180 градусів і встромив знову. Це прибрало подвійні натиснення, але вони тепер повертаються абсолютно безсистемно і випадково. І через це я не можу на 100% впевнено сказати, що це провина мишки, бо ця проблема то зникає, то з'являється, знову ж таки, безсистемно. Ніжки не стерились майже зовсім, що не дивно, їх до біса багато і навантаження розподілене майже рівно. Але, мабуть, найбільше, що мені у мишці подобається, це те, наскільки легко її чистити. Я людина середньої охайності, скажімо так. З одного боку, мию руки частіше, ніж треба, і користуюсь дезінфектором навіть вдома. З іншого боку, це від накопичення різних неприємностей на корпусі миші не рятує. Вони все рівно накоплюються. І ось у чому перевага конкретно Cougar Dual Blader. Ті частини, котрі збирають все це діло, вони знімаються, вони на магнітах.
це я нагадую, це миша-трансформер. Хочете зняти бокові частини, зніміть, вони на магнітах. І витерти торці від усілячини можна навіть серветкою. І не залишиться нічого, мишка буде як нова. Я, мабуть, не буду показувати, у якому стані у мене були бокові кнопки на певних бездротових мишках, але скажу так, чистити їх доводилося раза у два частіше за допомогою засобу чищення моніторів, ватних паличок і зубочисток, і все рівно результат був візуально жахливий. А частина того, від чого я мишку чистив, завжди потрапляла всередину їх корпуса. І я гарантую, з Dual Blader такого не буде. І, власне, на цьому все. Найкраще, що я можу сказати про Google Dual Blader, це те, що якщо мені все ж доведеться змінити мишку у майбутньому, то я буду дуже-дуже вибагливим, бо стандарт для мене встановлений. Якщо вам цікавий повний огляд, він буде у описі під відео, як і матеріал про налаштування мишки під себе, не тільки апаратно, але й програмно. І так, це вже третє відео про Google Dual Blader, але, як я думаю, ви вже зрозуміли, що вона на це заслуговує. І на цьому в мене все. А у коментарях не забудьте написати, що ви думаєте про миші-трансформери. Чи задумувались ви про їх купівлю, чи подобаються вам вони, і чи користувались ви ними достатньо довго, щоб підлаштувати їх під себе. Ну і, звичайно, чи влаштовують вони вас взагалі, якщо ви ними користувались. Як самі бачите, це для мене, по суті, єдиний варіант, з яким я можу працювати впевнено і надійно, і швидко, і якісно, і грати також. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну, а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600. Посилання на цей магазин, а також на цей мікрофон, будуть у описі під відео. Переходьте та знайомтесь, це вкрай нам корисно. З вас, як завжди, вподобайте, підписка та дзвіночок. Не забувайте про можливість підтримати нас фінансово, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює, просуває наші відео активніше, що допомагає нам розвивати наш канал, що завжди, але особливо зараз, дуже-дуже корисно. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!